Дерева на будинках, машинах і дорогах – такі наслідки короткочасної негоди у Дніпрі. Рятувальники відпрацювали півсотні викликів, майже всі щодо повалених дерев. Близько 30 прибрали з доріг і дворів. Постраждали 3 автомобілі та 7 будинків. Також зафіксували 20 обривів проводів. В окремих місцях міста, в будинках, був відсутність електропостачання. Проте з силами відповідних аварійних служб ці проблеми були вирішені. Тобто на ранок у нас відсутня інформація щодо поривів електропередач, а також порушення в системах електро, там, газопостачання, теплопостачання. Були і прикрі випадки, коли на автомобіль впала чи гілка, чи, як, наприклад, на вулиці Троїцька впала плита від покинутої будівлі, вона впала на автомобіль. Автомобіль зазнав пошкоджень. В цілому так, відпрацювали ми 33 виклики.